Благодійний фонд «Краса та милосердя» почав роботу у Харкові. Створили фонд харків'янки Анна Нагорна та Аліна Біла. Серед головних завдань благодійного фонду «Краса і милосердя» – допомога дітям-інвалідам, сиротам та біженцям. Я це роблю з відкритим серцем. Я роблю це з любов'ю. Мені це подобається. Я хочу допомогти. І я можу дати то, в чому нуждаються люди. На благодійному аукціоні меценати могли придбати багато ексклюзивних речей – картини, вишиванки, сувеніри. Головний лот створив автор відомих пам'ятників та скульптур – Сейфаддін Гурбанов. Це гумористична скульптура із серії «Україна-Європа» – українець, який сидить на газовій трубі. За головний лот благодійники отримали 25 тисяч гривень. Спеціально для благодійного вечора уривок із мюзиклу «Нотр-Дам де Парі» підготували добрі друзі фонду – вихованці реабілітаційного центру інвалідів дитинства «Промінь». Сьогодні корейський прес буде всі права. Повиш мені сміляння. Повиш мені сміляння. Організувати відкриття благодійного фонду «Краса та милосердя» допомогли консульства Туреччини та Польщі. Це їхнє стан душі, тому що вони є істинними патріотками нашого государства. А сам фонд непосредственно «Красота и милосердие», он находится на территории почетного консульства Турции. И когда они обратились за помощью, то уже в оказании организации организационных мер, и чтобы мы им помогли в организации данного мероприятия, конечно, я как гражданин Украины, с одной стороны, их прекрасно понимаю, а со стороны как почетный консул Турции в городе Харькове и при поддержке еще генерального консула Польши Станислава Лукасика, конечно, мы с удовольствием поддержали данное мероприятие. Помощь, да, знаете, тех людей, которым в жизни, ну, повезло как-то, и как, которые могут поделиться чем-то, чего у них хватает, с людьми, особенно с детьми, которые не по своей вине либо болеют, либо являются инвалидами, либо это сироты, дети войны, это тем больше наш долг. Гості вечора відзначили, Анна Нагорна та Аліна Біла подають гарний приклад харківській молоді. Своїм благодійним фондом вони показують, що час творити добро. Ми показуємо, що в наших серцях є найчисте, що може бути, це допомога дітям. І, звісно, мені дуже приємно участвувати на благотворительних мероприятиях. І молодий фонд, який сьогодні відкривається, це то доказательство, що в нашому місті молодь думає про те, що у нас є майбутнє. Під час благодійного вечора фонду «Краса та милосердя» було зібрано понад 60 тисяч гривень. Гроші підуть на допомогу родинам, які постраждали від терористичних актів на південному сході України, та дітям-інвалідам дитинства.